Вітаю! Ви на каналі Гриби Монети і частина друга. Пошук грибів після снігу. Листопад. Холодно. До того я був знайшов 4 гриби, то вже 5. Бачу, росте на дорозі. Так у дубині. От він такий нещасний. Білий гриб. От. Нічого йому не бракує. Правда, молодих не видно щось. Але грибочки ще є. Два взяв, два викинув. Це 5. Дивимося. Отакий гарненький грибочок.